традиційної на 100% по гуцульськи на півроку проводжали вівчарів із кількома тисячами овець та кіз на полонину. У селищі Дубове, що на Тячівщині, панує святкова атмосфера. Тут уже не один рік поспіль місцеві проводжають вівчарів на полонину. Супроводжується це дійство співами, танцями та народним гулянням. Почалося дійство із урочистої кінної ходи з возами. Вона супроводжувала отару до місця проведення основних святкових заходів. Там гості свята, творчі колективи та сотні місцевих взяли участь у запаленні вівчарської ватри. На святі побували не тільки місцеві жителі і туристи, а й представники районної та обласної влади. Поздоровити жителів селища Дубове, гостей, які сьогодні присутні на цьому фестивалі виходу на полонину, і побажати, щоб дійсно ми вже продукцію, яка спуститься з полонин, побачили на слідуючому святі у вересні на гуцульські бринзі. Щоб в них цей рік був врожайний, щоб погода сприяла, щоб наші отари збільшувалися і наша продукція, яка є характерна і символізує наш край, ставала кращою і кращою. Голова районної ради зазначив, питанню випасу овець на Тячівщині цьогоріч приділяють набагато більше уваги. Домовилися про зменшення вартості послуг за випас овець на полонині. На наступний рік думаємо, що зменшимо і цю оплату за рахунок районного бюджету. Під час святкування вівчарі продемонстрували майстер-клас із виготовлення овечого сиру, а кожен охочий міг одразу придбати цю продукцію без будь-яких націнок. На полонину проводили вівці десь має у травні місяці, десь 15-16, а це нині, як говорять, це є нині якати міра, якати все міряли давно молоко кожних вівців. Вівці пасту, то заганяльником був, там були вівчари, все сні, лічили вівці, переходили на другу стаю. І там усе вівці перераховували, бо десь відмить мух убити, вовки. Пан Михайло розповів, на полонині овець доїтимуть, виготовлятимуть із молока сир, який забиратимуть власники худоби. Шлях від населеного пункту до полонини на схилах Карпат складає близько 20 кілометрів, які вівчарі з отарою подолають, звісно ж, пішки. А поки ж усі святкують. Гості фестивалю кажуть, свято подобається, бо тут весело, можна поспілкуватися і добре відпочити. Враження тільки позитивні, оскільки тут панує чудова атмосфера, також гарному настрою сприяє хороша погода. Взагалі дуже добре, що люди шанують свої традиції, цей фестиваль проводиться в нас уже багато років поспіль. Ну і це можливість для людей відпочити, відволіктися від будні, від своїх проблем. Дуже хороші враження, весело. Самі позитивні, дуже подобається, приємна атмосфера, погода сприяє. Я думаю, що свято вдалося. Прошлий рік файно було, так. І зараз нормально, погода файна. І вінко, вінко, вінко червоноє. Хто тя буде вінко пити, як я буду землю гнити. І вінко, вінко, вінко червоноє. На святі лунали народні пісні, грали музики, готували і пригощали закарпатськими стравами. А для ватагів свято продовжилося і наступного дня. Від імені народного депутата України Василя Петьовки їм вручили нагороди та цінні подарунки.